На Дніпровському маршруті номер 38 тепер курсуватимуть великі автобуси. Вони ходитимуть у години пік із 7:30 до 9:30 та із 16 до 19 години. Траєкторія руху незмінна – із житлового масиву Лівобережний 3 до Європейської площі. При цьому одна машина оснащена пандусом для людей з інвалідністю. Вона ходитиме протягом всього дня. Хвилина із гаком і на прохання пасажира водій розгорне пандус. Михайло Тонконогий, представник профспілки перевізників, запевняє, завдяки великим автобусам пасажиромісткість 38-го маршруту збільшиться на 25%. Раніше більше 20 було автобусів малої місткості, малої та середньої. Зараз більше робиться акцент на середню місткість та 3 автобуси великої місткості курсуватимуть в пікові години. На сьогоднішній день перевізник відкриває кредитну лінію, буде ще купувати автобуси великої місткості. В автобус середньої місткості вміщається у нас по паспорту від 39 до 42 пасажирів, а в великий автобус влізає до 104 пасажирів. А пасажири 38-го маршруту до таких нововведень поставилися скептично. Мовляв, автобуси старі, до того ж усі двері відчиняють одночасно. Це порушує чергу. До пандусів також висловили недовіру. Насчет пандуса – це просто цирк. Тут пандус, він заржавевший був. Ви бачили, як він був заржавевший? Його перший раз за всю життя історії цього автобуса відкрили. І от зараз туди заб'ються люди, і хто його зможе відкрити? Інваліди, які льотчики, сидять. По 4, по 3 часа ждуть, тому що режим 2 чоловіка, 3 чоловіка. Вот эту норму нужно убрать. Нужно убрать, щоб люди садились, сколько садятся. Ми інваліди, ми не должны стоять здесь по 3 часа і ждать, бо він 2 чоловіка взяв і їдеть пустой.